вас з інформаційними підсумками тижня. Сьогодні ознайомлю вас я, Марія Савицька. Ми традиційно відкриваємо програму рубрикою «Калейдоскоп». В ньому коротко, чим жило місто протягом 7 днів. 15 травня отримати допомогу військові зможуть тепер і в Первомайську, Миколаївська область. Там на міському автовокзалі відкрито кімнату відпочинку для учасників бойових дій. В області це вже третій волонтерський пост. Ми розповіли, як цими вихідними на головній вулиці міста лунала Хавана Гіла та відбувся костюмований парад. Так у Миколаєві відзначили єврейське традиційне свято Лак Ба Омер, що святкується за єврейським календарем на 33-й день Омером. Такою ходою єврейські громади пройшли по всій Україні. Миколаївський центральний стадіон знов приймає маленьких спортсменів. На бігові доріжки вийшли учасники спартакіади для дітей з інвалідністю «Повір у себе». Миколаївщина вже 24-й раз приймає ці змагання. Свого часу тут і започаткували спартакіаду для юних спортсменів з обмеженими можливостями. Вівторок, 16 травня. Завершується весняний призов. У Миколаєві сьогодні урочисто відправили до війська чергову групу. Найближчі 1,5 роки хлопці служитимуть у Харкові, Збройних силах України, Нацгвардії та Державній служби спеціального транспорту. Громадська організація «Спортивна федерація ЄФІТ» презентувала фотоконкурс «Обери спорт для себе». Відносно молода організація, проте у її учасників за плечима низка конкурсів та спортивних заходів у Миколаєві та області. Цього разу вони стали ініціаторами конкурсу фотографій на спортивну тематику, участь в якому можуть брати всі бажаючі. Фотоконкурс підтримують різні спортивні організації міста, спілка фотохудожників та управління у справах сім'ї, дітей та молоді Миколаївської міської ради. Середа, 17 травня. В Україні в рамках децентралізації тривають медичні реформи, а саме процес утворення госпітальних округів. З цього приводу відбулося засідання розширеної президії обласної ради за участі Юрія Ганущака, експерта з питань місцевого самоврядування та адміністративної реформи. На що області вже утворилися 19 об'єднаних територіальних громад, а от щодо госпітальних округів, тут існують певні труднощі. Саме тому президія обласної ради і зібралась на обговорення. Персональна виставка «Інне Мяло» відкрилась в галереї Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Відвідувачів зустрічають 3 картини з янголами, привертають увагу гарячо-жовті кольори картин. Четвер, 18 травня. Саме 18 травня відзначається День пам'яті геноциду кримсько-татарського народу. Цього дня у 1944 році перші ешелони з кримськими татарами рушили з півострова до Середньої Азії. Всього протягом 3 діб примусово вивезли близько 180 тисяч людей, половина депортованих загинула дорогою або у перші місяці заслання. 20-та чергова сесія Миколаївської міської ради ознаменувалася обговоренням не тільки земельних питань. Окрім голосування за припинення або продовження права власності на земельні ділянки, знов говорили про кронування дерев, підвищення плати за проїзд та, сумнозвісний, льодовий куток. Випускний для тих, кому за 60. 138 випускників університету третього віку Інгульського району цього дня отримали свої дипломи. Університет розпочав роботу у 2011 році. Кожного року тут випускається близько 700 студентів-пенсіонерів. Наразі в університеті діє 5 факультетів. П'ятниця, 19 травня. Відбулася нарада голови Миколаївської облдержадміністрації Олексія Савченка з керівниками закладів охорони здоров'я області. Під час зустрічі керівник висловив незадоволення нинішнім станом медицини. Унікальна фотовиставка відкрилася у Миколаєві. На світлинах зображені медичні сестри онкогематологічного відділення обласної дитячої лікарні. Організували незвичну фотосесію волонтери, які не один рік допомагають маленьким пацієнтам побороти недугу. Субота, 20 травня. В рамках децентралізації в Україні запроваджують нові проекти, аби місцеві громади мали змогу ефективніше контролювати розподіл власних коштів. З цього приводу в кризовому медіа-центрі відбувся брифінг громадам Півдня та Сходу України «Ефективні та доброчесні бюджети». Учасники всеукраїнського громадського партнерства за прозорі місцеві бюджети з 5 областей України вже 3 роки здійснюють моніторинг місцевих коштів. На черговій зустрічі з представниками ЗМІ громадські діячі розповіли про результати.
У Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського відбулось засідання круглого столу. Тема обговорення – чорноморське регіональне співробітництво в контексті процесів європейської інтеграції. Робота круглого столу здійснювалася у формі дискусійного клубу і на секційних засіданнях. Організатори представили три блоки обговорень – соціальний, етнонаціональний та соціально-економічний. І далі ще одна традиційна рубрика про кількість та характер звернень до голови Миколаївської облдержадміністрації Олексія Савченка. Протягом тижня на гарячу лінію голови Миколаївської облдержадміністрації Олексія Савченка надійшло 277 дзвінків. З них 162 – звернення від фізичних осіб, 115 – анонімні повідомлення. У 210 випадках громадянам була потрібна консультація, 59 звернень були оперативно вирішені і ще 8 залишаються на контролі. Основними темами звернень цього тижня стали господарські питання, інфраструктура і перевезення, правова допомога і соцзахист – 25, 12, 10 і 9% відповідно. Спільно ці теми посідають 56% від загального числа звернень. В розподілі дзвінків по кластерам враховувалися тільки неанонімні повідомлення. Найбільше число звернень було отримано від жителів міста Миколаєва – 84 або 52%. З різних районів області – 65 або 40%. Решта – 8% – дзвінки з міст обласного значення. Їх 13. Найбільше звернень цього тижня надійшло зі Снігурівського, Миколаївського, Доманівського, Первомайського та Казанківського районів. Основна тема звернень по Снігурівському району – субсидії і пільги, по Миколаївському – соцзахист. У Доманівському районі актуальними питаннями були правова допомога і соцзахист. У Первомайському – земельні питання. Основні теми, що турбували жителів Казанківського району – господарські питання і правова допомога. Найбільше дзвінків надійшло з міст Миколаїв та Вознесенськ. За ними йдуть Первомайськ та Южноукраїнськ. З Очакова дзвінки не надходили. Здобуття довгоочікуваного безвізового режиму з Євросоюзом, відсіч російської агресії, резонансні злочини, свобода слова – ці та багато інших питань порушували під час прес-конференції президента України Петра Порошенка рівно тиждень тому. Провести прес-конференцію саме тепер, зізнався президент, вирішив тому, що ми всі досягли важливого результату – підписання угоди про безвізовий режим з Європейським Союзом. Досі наші співгромадяни мали змогу подорожувати без віз до 52 держав. Зараз додаються ще 34 країни ЄС. І це ще не все, бо запровадження безвізового режиму Євросоюзу для українських громадян відкриває шлях для його лібералізації ще з 3 десятками країн так званого «білого шенгенського списку». До нього входять держави Європи, Центральної та Південної Америки, країн Перської затоки, країн Азії. Відповідні переговори, за моїм дорученням, ми розпочали ще в 2014 році. Основний плюс – можливість безвізово подорожувати зміцнить європейські прагнення українців, переконаний президент. Водночас, це одне зі свідчень остаточного розриву нашої країни з так званим «руським міром». При цьому частка ЄС в зовнішній торгівлі України зросла до 43%. Виконуються вимоги Європи щодо адаптації нашого законодавства тощо. Журналісти цікавились перспективами повернення до України наших громадян, яких незаконно утримує держава-агресор. У розв'язанні цієї та інших проблем, пов'язаних з російсько-українською війною, Петро Порошенко сподівається на міжнародну підтримку. Ходом розслідування вбивства Павла Шеремета президент незадоволений, результатів нема. Наші колеги з сусідньої Кіровоградської області поцікавились, коли буде відновлена дорога на Миколаїв. Президент нагадав про експеримент зі спрямування зароблених митницями понад план коштів саме на ремонт і будівництво автодоріг. Щоправда, нещодавно з'явилася інформація про те, що цього року в нашій області цей експеримент так і не запрацював. Кажуть, через неотримання ядерних твелів Южноукраїнською атомною електростанцією митні плани поки що не перевиконані. Чи буде висуватися на другий президентський термін, Петро Порошенко не відповів. Ймовірно, в тому числі власною заслугою президент вважає існуючий сьогодні високий рівень свободи слова, хоча не всі з ним погоджуються. Пане президенте, я хочу запитати про системне переслідування людей, які не згодні з деякими діями влади.
По-перше, чи знаєте ви, що для захисту президента і вашого оточення в інтернеті створена армія ботів, яка активно атакує усіх, хто публікує критичні матеріали або просто думки про владу? Чи знаєте ви, що Служба безпеки України організовує мітинги проти активістів? Докази тому ми нещодавно наводили у ефірі програми «Схеми». Чи знаєте ви, що людей, які публікують критичні матеріали стосовно влади, їх прослуховують, за ними слідкують, публікують їх персональні дані? Позиція перша. Я абсолютно твердо переконаний, що такий рівень свободи, який є зараз, в тому числі і для громадянського суспільства, цей рівень є безпрецедентним. Ніколи за всю історію України Україна не мала такого рівня свободи, в тому числі і щодо журналістів, в тому числі і щодо громадських діячів, щодо Служби безпеки України. Служба безпеки України зараз має абсолютно надзвичайні завдання у зв'язку з гібридною війною проти України. Йшлося і про бізнес-активи, якими все ще володіє наш президент. Наприклад, Міжнародний інвестиційний банк за останній квартал збільшив свій прибуток на 278%. Чи не може засмучувати вас таке повідомлення, такий успішний прес-реліз вашого банку? Адже ваш попередник на цій посаді теж мав і успішний банк, який розвивався шаленими темпами, і ще багато інших бізнес-активів. І чим все закінчилось? Дякую. Минулого року під час перевірки Національним банком, а тут всі були рівні, були нараховані резерви. І банк прибуток спрямував на формування резервів, виконуючи вимоги Національного банку. Зараз, коли резерви сформовані, він показав прибуток. Прибуток не пов'язаний з співпрацею з будь-якими державними позиціями, і банк знаходиться в управлінні компанії по управлінню активами. Так само, як і вимагає цього закон. Чому ми можемо його передати за кордон? Бо сліпий траст – це елементи тільки за кордоном. Тому що треба змінювати реєстрацію. Українських резидентів в сліпий траст не беруть. Петро Порошенко мав серйозну розмову із сином, котрий навчається в Лондоні, та засвітився на фото у футболці з написом «Раша». Цікавило журналістів і те, що необхідно зробити, аби діти українських високопосадовців навчалися на батьківщині. Прямої відповіді не пролунало. Проблема тут не в якості української школи. Я не хочу своїх дітей бачити мажорами. І впевнений в тому, що ті умови, які там створені, в тій школі, їх унеможливлюють бути якимось там, мати певні привілеї, як діти президента. Також президент підтвердив намір підписати закон про гарантії вкладникам державних банків. Двосторонні внутрішні. Ну і до подій місцевих. В Україні в рамках децентралізації триває медична реформа, а саме процес утворення госпітальних округів. З цього приводу і в Миколаєві відбулось засідання розширеної президії обласної ради. Говорили про можливості області та реальні перспективи. Адже принаймні одна із обов'язкових умов успішної реалізації у нас відсутня – це дороги. В реформах децентралізації Миколаївщина має успіхи. У нашій області вже утворилося 19 об'єднаних територіальних громад. А от щодо госпітальних округів, тут існують певні труднощі. Саме тому президія обласної ради зібралась на обговорення. День у нас дуже важливий для області і, можна сказати, для кожного жителя області, тому що будуть вирішуватися важливе питання, нагальне питання – це проблемні питання госпітальних округів. У засіданні взяли участь депутати обласної ради, голови об'єднаних територіальних громад, міські голови та головні лікарі. А для роз'яснювальної роботи запросили експерта з питань місцевого самоврядування. Навантаженість на лікарів повинна бути нормативною. Вона є ненормативною, є набагато нижчою, ніж та, яка має бути. Друга позиція – оснащеність має бути нормативною, тобто на рівні 0,5 порівняно із максимальною. Вона є набагато гіршою. Є обладнання, яке простоює. Наразі у планах створення 4 госпітальних округів на Миколаївщині. Але для такого серйозного реформування, як виявилось, область ще не готова. Що є сьогодні? Декілька постанов Кабміну і розпорядження. От тоді за це ми йдемо.
Тому що ніхто не має сьогодні гарантії, що сьогодні є Супрун, вчора була Богатирьова або якимось іншим чином, прийде новий міністр, не буде нової програми. Це все повинно йти своєю чергою, а не таким чином. Крім того, Миколаївщина не може похизуватися автошляхами. Більшість доріг розбиті вщент, тож дістатися у разі потреби до госпітального округу за годину, як все планується, буде просто неможливо. Слідуче питання дороги. Ну тут дороги, я вам нічого не можу сказати. Держава повинна зробити ці дороги. Звичайно, я 100% підтримую наших депутатів, тому що без дорог це не буде ні швидка допомога, це не буде 60 годин доїзду. Проблема колосальна. Беремо Снігирівський район, 60 кілометрів всього-навсього, а нам треба їхати 3 години. Етап обговорення – лише перший крок до створення госпітальних округів. Тож у цьому напрямку президія не припиняє своєї роботи. Кінбурн-кемп – унікальне місце відпочинку в унікальному природньому куточку Кінбурнській косі знищене. Важкою технікою дерев'яні помости табору були зруйновані, і керівництво кемпу, і ті, хто його знищував, вважають правими саме себе. Посадовці області намагалися розібратися, що там і як, але схоже, що крапку цій справі доведеться ставити голові облдержадміністрації Олексію Савченко. Власне, цього тижня він зустрівся зі сторонами конфлікту, і бесіда ця не була простою. Мало хто знає про таке дивовижне місце в Миколаївській області, як Кінбурська коса. У той же час це надзвичайна місцевість є ідеальним місцем для охочих повністю відпочити від цивілізації. Кінбур – унікальний півострів-заповідник з піщаними пляжами, зеленими лісами та первозданною природою. Тут можна побачити навіть представника арктичної фауни – гагу. Цікаво, що на косі поєднуються три кліматичні зони. Проте нинішня інфраструктура не готова приймати туристів. Сьогодні на косі немає жодного законного сміттєзвалища, немає куди дівати рідкі відходи. Туристичні бази змушені захоронувати сміття, так би мовити, під себе. Втім, всі ми розуміємо, що так не має бути. З іншої сторони, найближчий населений пункт, де є звалище – Гола пристань, Херсонська область, а це десятки кілометрів. Мало хто з власників баз відпочинку замислюється про вдосконалення санітарного стану Кінбурської коси. І тим паче незрозуміло, чому подібним питанням не переймається керівництво Національного природного парку Білобережжя Святослава. Рекреаційні зони не облаштовані належним чином. Євген Лютер – голова громадської організації «Нова Гілея». Коли займався організацією Кінбур-кемпа, підключив екологів. Питання санітарії поставив на перше місце. Кінбур вже потрібно захищати від пагубного впливу туристів. І справа не в тому, щоб закрити косу. Варто лише розумно підійти до організації відпочинку. Це спортивні ігри, це мероприятие творче с раскрытием потенциала тех людей, которые пишут картины, пишут музыку, дать им возможность самовыразиться. И также для ребят, которые воюют за нашу страну. И при этом прошлый год показал, что не обязательно это все разделять. Кінбур-кемп був розміщений на території коси згідно з договором з Очаківським лісгоспом. До речі, єдиною організацією, що має законні повноваження для роботи в рекреаційній зоні. 4 роки тут збиралися творча молодь, спортсмени та просто любителі активного відпочинку. Євген влаштовував екоакції, організовував «Неві-кемп» для реабілітації українських військовослужбовців. Проте така активність викликала не захват, а навпаки гнів. Тож співробітники Національного парку за допомогою важкої техніки провели демонтаж табору. Євген звернувся до вищих чинів, аби розібратися раз і назавжди в цій ситуації. 18 травня керівник області Олексій Савченко зустрівся з учасниками конфлікту, аби вирішити подальшу долю Кінбур-кемпу, а точніше те, що від нього залишилось після руйнування. Ви з 12-го року працюєте? Так, з 12-го року. Розташований споруда, тимчасова споруда була на вашій території? Вона розташована в межах Національного природного парку Білобережжя Святослав. На вашій території? На території Національного природного парку, так. Сама земельна ділянка, вона по держакту знаходиться у лісгоспі. І постійним землекористувачем є державний лісгосп. Вся ця територія включена без вилучення до меж Національного природного парку. Свою
свою чергу Юрій Козловський стверджує, ніяких договорів на розміщення табору він не бачив. У 2012 році Євген Лютер прийшов до нього з пропозицією зробити на територію парку майданчик для спілкування молоді, але був побудований табір. І впевнений директор парку Білобережжя Святослава, його існування негативно впливає на рекреаційну зону. Але відповідних документів надати очільнику області так і не зміг. Не отримав Олексій Савченко відповіді на питання, хто вкрав будівельні матеріали і де вони зараз перебувають. Скажіть мені, будь ласка, от ви як керівники, після того, як ви кажете, споруду, на якій ви не маєте жодного документу, що вона була побудована незаконно, і не маєте жодного документу, згідно якого вона повинна була знестися, скажіть мені, будь ласка, ви звернулися до поліції? Ні. Також очільник області зауважив, що в цій ситуації Євген Лютер потерпілий. Тому я хочу сьогодні, щоб ми отримали відповідь, стосовно кого він буде подавати позов до суду. До парку, керівництва парку. А сьогодні я бачу, що керівництво парку взагалі не знає, що будується і взагалі не знає, що зноситься в парку. Але знає, що є рекреаційна зона. Ну, це з ваших слів кажу, в мене нема до вас нічого особистого. Голова Миколаївської облдержадміністрації надав своєму заступникові Віталію Кіндратєву доручення визначитися з планом дій з відновлення роботи кімбуркемпу. А до кінця червня на Кімбурзькій косі має з'явитися молодіжний табір, де зможуть відпочивати бійці АТО та їх діти. Исходя из проведенной конференции, совещания Алексеем Юрьевичем, убежден, что теперь есть. Но был период, когда мы думали, что он не разрешится никогда. Но благодаря его воле, умению слышать людей и позиции помогать здравым инициативам, я верю, что конфликт разрешится. Будемо сподіватися, що табір «Кімбуркемп» найближчим часом відновить свою роботу. Але у нас є бажання поставити запитання представникам національного парку, як місце для рекреації заважатиме розвитку рекреації на косі. Втім, питання риторичне. І зараз ми звернемось до ще однієї цікавої теми. Навіть безвізовий режим не викликав такого жвавого обговорення в Україні, як заборона соціальних мереж ВКонтакті та Однокласники. Український сегмент лише тільки користувачів ВКонтакту складає близько 10 мільйонів. Інтернет вибухнув карикатурами, фотожабами та блогами на цю тему. А суспільство розкололося на дві частини – тих, хто підтримує таке рішення президента Петра Порошенка, та тих, хто активно проти. На початку цього тижня президент України Петро Порошенко підписав указ щодо нових санкцій відносно Росії. Вони передбачають блокування доступу українців до популярних соціальних мереж – ВКонтакті, Однокласники та сервісів Яндекс, Mail.ru, лабораторії Касперського, Доктор Веб та низки інших сайтів. Загалом у цьому списку понад 460 юридичних та понад 1200 фізичних осіб. Необхідність подібних дій СБУ пояснює тим, що в соціальних мережах поширюються антиукраїнські гасла. Так, це відповідає дійсності, тож з точки зору національної безпеки кроки наче і вірні. От тільки методи спірні. На думку багатьох, блокувати сайти треба було на початку конфлікту з Росією, 3 роки тому. А зараз варто посилювати ефективність ведення інформаційної війни, яку ми, на жаль, поки програємо нашим сусідам. Користувачі обурені тим, що не матимуть доступу до акаунтів, де зберігається багато інформації, контактів, фото тощо. Інші не бачать проблеми, переводячи все це на Фейсбук. Серед мобільних операторів першим заблокував доступ до сайтів «Київстар», потім приєднався «Водафон», останньому п'ятницю зранку здав рубежі «Лайфсел». Певні інтернет-провайдери поки тримаються і не блокують доступ до сайтів. Втім, це питання часу. Хоча, як кажуть правозахисники, закривати сайти за українським законодавством може лише суд. То й не виключено, що провайдери масово почнуть оскаржувати дії Держспецзв'язку на виконання указу про санкції. Власне, звичайним користувачам така заборона нічим, окрім можливості вільно спілкуватись, не завадить. Але є українці, які ведуть власний бізнес завдяки мережам. Втім, одразу після оголошення заборони українські користувачі однієї з мереж отримували повідомлення з інструкціями, як залишитись на зв'язку. Активно поширюються вони, інструкції, і на цілком дозволених сайтах. Отже, проблема вирішена. Керівництво країни робить те, що мало зробити кілька років тому, а українці все одно залишаються при своїх інтересах.
І постскриптум. Блокування інтернет-сайтів та медіаресурсів суперечить принципам свободи слова. Українській владі про це нагадав генеральний секретар Ради Європи Торбійон Ягланд у заяві, поширеній у середу 17 травня. Тож, цілком можливо, крапки в цій справі ще немає. І зараз у нас в студії експерт Андрій Острів, політтехнолог. Доброго вечора, вітаємо вас. Пане Андрій, такий крок від президента, від Ради національної безпеки, з чим це пов'язано? Чому саме через 3 роки після того, як в Україні почався конфлікт? Якщо говорити о... Ну, давайте разделим вопрос на две части. Во-первых, что такое это запрещение, что оно дает и какой эффект ожидает правительство от этого. Сейчас ни для кого не секрет, что информационные войны всегда были, есть и будут. Если раньше с помощью газет-листовок забрасывалась информация в стан, так сказать, потенциального противника, то сейчас это все происходит очень активно, даже с помощью социальных сетей, как это была арабская весна. Это раз. Второй вопрос, почему именно сейчас, ну, скорее всего, были какие-то, ну, как я так думаю, внешнеполитические факторы, которые сказывались на такое обострение, скажем, отношений. То есть это действительно достаточно жесткий шаг, который вызвал падение акций тех же компаний, которые попали под санкции, там, от 3 до 5% на бирже. То есть это, ну, поскольку капитализация этих компаний достаточно велика, то это достаточно существенный удар. Плюс, собственно говоря, наверное, Украина находилась в определенной такой ситуации, когда было неясно, кто за тебя и насколько за тебя. Сейчас как бы все маски сброшены, большинство европейских стран, скажем так, выразило доверие Украине тем, что тот же безвиз – это тоже определенный шаг, который свидетельствует о желании интеграции Украины в Евросоюз. То есть в европейское сообщество. И, собственно говоря, соответственно, ну, ценности должны быть другими. Другой вопрос о том, насколько, скажем, это влияет на нарушение, ну, нарушает Конституцию и так далее. Ну, давайте так ответим честно, то те люди, которые пользуются этими сетями, давно получили инструкции, как обходить эти запреты и так далее. Ведь по большому счету президент своим указом запретил доступ. То есть провайдеры должны заблокировать каким-то образом доступ. А сеть, она устроена таким образом, что доступ ты можешь получить, находясь в любой стране, в любую страну, и для этого не нужно там особых суперспециальных знаний. Ну, добре, є у мене кілька запитань до вас. Дивіться, Facebook, так само там є люди, які займаються пропагандою, не на користь України. Конечно. Есть один только маленький нюанс. И я вам напомню сейчас, август 2016 года в России принят закон, согласно которого ФСБ получает доступ ко всем интернет-ресурсам своей страны, в том числе ВКонтакте, Яндекс и так далее, Mail.ru. Фейсбук до цього не Фейсбук не является российской соцсетью. Добре, ви кажете про те, що власне заборона доступу. Так, а нещодавно, можливо, це фейки, ви прокоментуєте. Нещодавно почали з'являтися повідомлення про те, що нібито сайт «Миротворець», всі, хто буде заходити після заборони, після остаточного відключення доступу, всі будуть на цьому сайті зафіксовані і не зможуть, наприклад, виїхати десь за кордон. Я откровенно говоря, это чушью. Але ж люди це вірять. Не, ну, то, что у нас верят, ну, у нас верят. И активно це поширюється тим самим Фейсбуком. Ну, смотрите, есть определенные, скажем, вот, ну, сейчас вскрылись определенные темники, которые раскачивают по поводу вот этого указа. Среди прочих темников, это один из пунктов этих темников является как раз создание социального резонанса по поводу этого указа. И там и свобода слова, и так далее, и тому подобное. То есть, на секундочку, если я сегодня могу открыть свой компьютер, вот я пересечный громадянин, я не нарушаю указ, я не даю доступ к соцсетям, да, я конечный пользователь, открываю у себя страницу и на ней и захожу на любой из запрещенных сайтов, которые по идее мне не должны давать провайдеры, не используя никаких хакерских методов, ну, какая ко мне, ну, вот, претензия?
То есть, и вот, то есть тут это абсолютный фейк. И второй вопрос. А каким образом сайт «Миротворец» будет отслеживать, что люди позаходили в соцсети? Андрій, дискусії в Фейсбуці. Андрій, в дискусії в Фейсбуці дійсно такі, що люди, ну, ви ж самі користувач Фейсбуку, ви знаєте, да, конечно. Я читав, і ну, я к этому просто отношусь. Ну, очередной вброс, который пережується, в общем, в результаті нічого не произойдет і все успокоїться. Ну, в Фейсбуке очень часто вбрасуються такі фейкові інтересні штуки. Ну, при любом здравом, ну, здравому умі чоловіка це просто ігнорує і. Ну що ж, Андрій, ми будемо ставити крапку в нашій розмові. Дякую за роз'яснення. Тепер ми знаємо, для чого і навіщо все це було зроблено. І дякую за те, що завітали до студії. Дякую за відповіді. На все добре вам. Двадцята чергова сесія Миколаївської міської ради ознаменувалася обговоренням не тільки земельних питань. Окрім голосування за припинення або продовження права власності на земельні ділянки, знов говорили про кронування дерев, підвищення плати за проїзд, сумнозвісно, льодовий каток, Гольфстрім та порушували питання підприємства «Миколаївоблтеплоенерго». Стосовно питання дерев, депутати міської ради розділилися на два табори. Навіть враховуючи, що з середини весни до кінця літа кронування дерев заборонене законом, деякі депутати все одно вимагали від Олександра Сінкевича накласти мораторій на їх вирубку. Я вас прошу сейчас, и я думаю, депутаты меня поддержат, чтобы вы сегодня же наложили мораторий на вырубку всех видов деревьев в городе Николаеве. На що інша сторона на чолі з міським головою відповіли, що в цьому немає сенсу, адже неможливо заборонити і так заборонене. Тим паче, що мораторій не дозволяє спилювати навіть аварійні дерева. Не меншого резонансу здійняло питання міського маршрутного транспорту, що утворило конфліктний трикутник між перевізником, міською владою та пасажирами. Хотел бы сказать следующее. Ну, во-первых, мы категорически против повышения тарифов. Во-вторых, вообще разговор, считаем, об этом можно поднимать только тогда, когда перевозчики выполнят свои обязательства по договору и по закону. На голосування винесли і питання стосовно площі льодового катка, котрий знаходився поблизу спортивного комплексу «Надія». З другої спроби депутатський корпус все ж таки розірвав договір оренди з орендодатором-боржником. Тепер територія належатиме місту. Як зазначив міський голова, там планують побудувати стаціонарний льодовий каток. Але, можливо, це будуть споруди спортивного призначення. Ще донедавна питання прийняття на баланс міста підприємства «Облтеплоенерго» було призупинено. Така ситуація склалась у зв'язку з тим, що підприємство повинно було отримати нову ліцензію. Тиждень тому підприємство отримало ліцензію на постачання теплової енергії, безстрокову ліцензію. І тепер, вже після того, як вона отримала цю ліцензію, ми можемо йти по принципу заміни власника. І для того, щоб зберегти той кредит у 20 мільйонів доларів, який є від Світового банку, на утеплення і модернізацію цього підприємства. Ну і продовжуючи тему підприємства «Миколаївоблтеплоенерго». Сьогодні у нас в студії гість Сергій Моїсеєв, начальник відділу по роботі з заборгованістю обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго». Доброго вечора, ми раді вітати вас в нашій студії. Пане Сергій, те, про що казав мер – утеплення, ремонтні роботи і все інше. Чи буде все це можливим, якщо заборгованість за спожите тепло зростатиме? І, власне, давайте поговоримо взагалі про підприємства. Коли починається підготовка до опалювального сезону і, власне, які роботи планується зробити в цьому році? Добрий вечір. Значить, хочу сказать, что отопительный сезон закончился. Вроде бы как только недавно пришло тепло, сейчас будет скоро лето, уже все уже отвыкли от того, что когда-то были холода. Но теплогенерирующие предприятия как раз основные работы, объем работ проводит в летний период. То есть многие граждане не понимают, чем занимается предприятие теплоснабжающее в летний период. А чем занимается предприятие в летний период? Предприятие, как раз основные работы по подготовке к отопительному сезону происходят именно в летний период. Значит, первое, что мы запланировали в этом году, это проведение гидравлических испытаний теплосетей для выявления аварийных участков
и последующий их ремонт и возможная замена. Потом будет проведена ремонт котельных, котлов и агрегатов котельных. В рамках инвестиционной программы запланирована замена 4 участков теплосетей по улице Новостройная, улица Радостная, проспект Героев Украины, к дому 23/1 и к 4-й горбольнице по адмирала Макарова. Также будет проведена реконструкция котельни по улице Малокотерновская, 1, это в Терновке. Ну, добре, наскільки ми розуміємо, це така традиційна робота для підприємства у міжопалювальний сезон. Але давайте поговоримо про заборгованість. Наскільки я розумію, проблема сьогодні достатньо серйозна, враховуючи те, що значно зросли тарифи за спожите тепло. Яка на сьогодні заборгованість перед підприємством? На сьогоднішній день заборгованість, задовженість складає 94,2 миллиона. Из них население... Это великая сумма. Да, из населения непосредственно 85,8 миллионов, и задолженность юридических лиц составляет 8,4 миллиона. А чи є у вас така практика, знаєте, як от не дуже таке коректне порівняння, але як колектори роблять, так? Імена тих, хто заборгував найбільші суми. Ну, по физическим лицам я вам такую информацию не предоставлю, потому что это действительно запрещено законом предоставление, это конфиденциально, без согласия клиентов. Да, по юридическим лицам хочется отметить, что из существующей задолженности, да, 8,4 миллиона, то есть ряд предприятий, там их 3-4, которые имеют больше половины данной задолженности. Это такие предприятия, как судостроительный завод имени 61 коммунара. Ну, тут перспектив... Ну, это задолженность именно по отоплению санатория префектуры Ингул. Да, это не за само предприятие, это за санаторий Ингул, который функционирует, действует, получает какие-то доходы, прибыль. То есть, как бы, здесь почти задолженность почти 3 миллиона у нас составляет. Да, там ЖКП Бриз 395 тысяч, ЖКП Гуртожиток тоже около миллиона имеет у нас. И еще такое из последних, там, это акционерное общество по туризму и экскурсиям «Николаев Турист». То есть они 430 тысяч примерно имеют задолженности. И чьи є перспективы отримати ці гроші? И взагалі, якщо ми говоримо про отримання грошей за спожите тепло, чи нараховує підприємство якісь штрафні санкції за те, що немає своєчасної сплати? Конечно, да. Законом предусмотрено начисление штрафних санкцій за несвоєчасну оплату за услуги отопления. То есть, ну, приведу на конкретном примере. Ну, на сегодняшний день в хозяйственном суде Николаевской области находится иск Николаев Теплоэнерго к акционерному обществу Николаев Турист. Значит, задолженность по взысканию задолженности 245 тысяч основного долга. Штрафные санкции, которые включают в себе инфляцию ежемесячную, которую мы берем в отделе статистики, и 3% годовых, да, то, что нам закон позволяет. Вот штрафные санкции с учетом оплаченной госпошлины, которую мы за подачу иска, это 1,5%, и из того, что мы после получения решения суда получим исполнительные документы и предъявим еще 2%, будет составлять 51,5 тысячи. То есть при долге 245 тысяч 51,5 тисяча буде штрафних санкцій. Турбас, Сергій, у нас не так багато часу. Скажіть, будь ласка, люди, які допустили заборгованість, чи є можливість у них скласти договір реструктуризації? І взагалі, якщо людина не реагує на якісь там міри ваші, чи... Не реагує навіть не на ваші дії, а навіть на рішення суду, які ваші дії далі. Скажіть, будь ласка, коротко, тому що у нас дуже багато часу. Хорошо. Значить, у нас є відділ, який займається по роботі з задовженістю. Значить, основною функцією є, ми стараємося як можна більше донести інформації к населенню, щоб привести, найти пути виходу, то есть на досудебной стадии. Мы предлагаем распорядение реструктуризации. Реструктуризация, то есть вы на зустріч какую-то? Да, исходя из этого. Реструктуризацию мы проводим в абонентском отделе по адресу проспект Центральный 141Б, 11 кабинет, и на 4 этаже
по адресу генерала Свиридова 40/1. Мы заключаем договоренность. Тобто туди можна звертатися? Да, да. Основные условия это там до 6 месяцев, первоначальный взнос 10%. Но у разных людей по-разному ситуация складывается, поэтому мы проводим нестандартное, то есть человек пишет заявление, исходя из его источников дохода, в сложившейся ситуации, да, разглядаем, до 3 лет проводим, можем без первоначального взноса, идем навстречу. Ну що ж, пане Сергію, дякую за корисну розмову для миколаївців. Сподіваюся, вона буде теж корисною. Нагадаємо, що сплачувати за тепло все ж таки треба. І дякую за відповідь, дякую за зустріч і на все добре. Спасибо. До свидания. Миколаїв вкотре продемонстрував своє обличчя. Схоже, що подібна поведінка тих, хто називає себе активістами, стає нормою для нашого міста. Йдеться про спробу нападу на мера Олександра Сінкевича під час його зустрічі з жителями одного з районів. Варто зазначити, що у порушенні людиною теми дороги, гігієна та безпека, а саме бродячі собаки, надзвичайно актуальні для Миколаєва. І дійсно вимагають негайного вирішення. Але цікаве інше. Поведінка чоловіка, який поставив меру запитання – невже вони варті були того, щоб піти з майданчику у кайданках? Відеоспілкування активіста і мера відзняла наші колеги з сайту «Новості.ен». Чоловік поставив своє запитання, коли зрозумів, що відповідь Олександра Сінкевича його не задовольняє, почав розлючуватись. Намагався влучити у керівника міста взуттям, але не встиг, завдяки втручанню інших учасників зустрічі та поліції. І у нас в студії сьогодні експертом виступає В'ячеслав Сімченко, директор Миколаївського тепловозаремонтного заводу. Доброго вечора, вітаємо вас в нашій студії. Пане В'ячеслав, ми щойно подивилися матеріал невеличкий. Такі ситуації, подібні ситуації, мені здається, в Миколаєві стають нормою. Миколаїв вже не вперше звучить на всю Україну. І подібні речі лише додають нам якогось негативного іміджу. Як ви вважаєте, з чим це пов'язане? Це такий час зараз. Це такі, я навіть не знаю, що сказати. Ваша думка. По піару ми впереді планети всієї. Я думаю, от подобний інцидент, це, мабуть, все-таки якась реакція. Реакція общества на те, що сьогодні зачастую дуже багато, скажем так, политические игроки гораздо больше внимания уделяют не работе, не конструктиву, а этому самому пиару. Просто сейчас такая сложилась ситуация у нас в силу ряда причин. На протяжении вот нескольких лет, там не проходит месяца, чтобы кто-то из авторитетных политиков не заявлял о том, что вот там через пару месяцев будут выборы. И это повторяется постоянно. И эти там несколько лет уже страна и город, в частности, живут под девизом выборов. Каждый все время вместо того, чтобы что-то делать полезное и правильное, да, а выборами заниматься там уже тогда, когда они будут, у меня такое ощущение, что у многих до сих пор вот выборы прошли там 2 года назад, 3 года назад, а у всех еще состояние какой-то предвыборной кампании находится. И естественно, кажется, основной массе людей уже просто осточертели все лозунги, обещания, любые какие-либо там политические заявления. Поэтому, ну, наверное, этот инцидент является следствием вот такой ситуации, даже вот до смешного. На прошлой неделе наблюдал по телевизору прямой эфир, согласительный совет главы фракции Верховной Рады, главы комитета Верховной Рады. Ну, казалось бы, заседание согласительного комитета, абсолютно рабочая встреча, то есть должно быть рабочее общение. Ну, по сути, к сожалению, вот смотрел и смеялся, каждый из выступающих, да, ну как, рабочее совещание, каждый сидит, читает заготовленную с спичрайтерами речь, и абсолютно, опять же, у каждого набор лозунгов, ну, елки-палки, ну делайте то, ради чего вы пришли. То есть настолько политика уже міцно війшла у життя кожного з нас, що ми вже не відокремлюємо якісь господарчі питання від
Политичных вот, питань, вот в том-то и дело, что у меня, по крайней мере, у меня складывается ощущение, что как раз вот экономические, хозяйственные вопросы, они уходят на какой-то на второй план, либо в тень, не знаю, а вот как раз вот все занимаются вот политикой, а экономикой заниматься такое ощущение, что уже, наверное, и некому. Ну, якщо ми говоримо про економіку, то не так все радісно у нас, можливо, тому це і не є популярною темою. Да, ну ви ж розумієте, любую проблему. Політика дає можливість показати себе дещо в іншому розрізі. Ну, опять же, если вот вернуться касательно ситуации в политике. Ситуация сегодня, опять же, с политическими партиями. Практически каждая политическая партия, которая сегодня есть, скажем, на нашем небосклоне политическом, это все партии под какого-то одного конкретного лидера, и они работают не как демократические структуры, а фактически как методы управления. То есть цель у них политическая, методы управления как хозяйственная. Если в предприятии должна быть четкая вертикаль для того, чтобы выполнялись решения, которые принимаются руководством, то в партиях точно так же идут движения не снизу, а идут сверху. И у меня, опять же, почему сегодня крайне низкий уровень доверия у всех людей к любым политическим движениям и к партиям? Потому что ни одна из них не получилось у них, скажем так, сохранить чистоту рядов. Везде есть определенные достаточно одиозные личности с большим шлейфом, с душком так называемым. И, может быть, если получится вдруг у кого-то организовать структуру, которая будет формироваться непосредственно на местах, из людей на местах, которые пользуются авторитетом и действительно каких-то демократических по-настоящему, не псевдо, а по-настоящему на демократических принципах она будет дальше строиться, эта пирамида, ну тогда, может быть, и будет какой-то толк. У мене провокативне питання. Чи готові ви очолити подібне зібрання? Тут же, ні, я ж виступаю як сторонній наблюдатель, як експерт. Ну, тим не менш, підсумовуючи нашу з вами зустріч, скажіть, будь ласка, чи можна, от ви як людина, яка живе в Миколаєві, ви працюєте тут, чи можливо дещо змінити імідж нашого міста на краще? И возможно, яким чином? И необходимо, и возможно. Мне кажется, тут рецепт очень простой. Надо все-таки чуть-чуть меньше говорить и, наконец-то, чуть-чуть больше начать делать. Потому что, когда люди будут видеть реально, что дороги сделаны, потому что по городу ездить уже невозможно. Это катастрофа. При таких по-настоящему огромном бюджете, который сегодня есть в городе, прошлый год, этот год, никогда раньше не было таких бюджетов. Но и таких плохих убитых дорог никогда не было. Понимаете, когда будут решаться эти проблемы? Когда будут решаться проблемы там, с крышами, с люками, с тротуарами и с тем прочим, тогда, может быть, и отпадет необходимость устраивать вот эти пиар-акции, пиар-компании, люди и так увидят, что что-то делается правильное. Поэтому надо перестать болтать и начать все-таки делать непосредственно свою работу, заниматься хозяйственной деятельностью, заниматься дорогами, заниматься люками, водопроводом, канализацией и все прочее. Ну, сподіваюсь, нас зараз чують і обласна, і міська влада. Рецепт від нашого експерта ви почули. Я дякую за те, що завітали до студії. Спасибо. Дякую за розмову і на все добре вам. Спасибо. Всього доброго. У Миколаєві вчора урочисто відзначили День Європи. Близько 5 тисяч студентів рушили колоною соборною. Кожен вищий навчальний заклад представляв певну країну. Пізніше на центральній площі відбувся концерт, а вже вночі організатори влаштували кінопоказ під відкритим небом. Ось так весело та гучно молодь крокує вулицею Соборною під супровід музичного виконання військового музичного оркестру.
Очолюють багатотисячний рух молоді видатні миколаївські спортсмени. Скандуючи гасла під голосні вигуки та запальні рухи, студенти крокували до площі Соборної. Поруч і міський голова Олександр Сінкевич. Я сподіваюся, що насправді це стане традицією для миколаївців. Це другий, скажімо, фестиваль такий, і насправді його вже називають другим, тобто за ним буде третій. І сподіваюся, що ця гарна традиція переросте в щось такий великий фестиваль європейський, який буде в майбутньому в Миколаєві, як, знаєте, як правило. Незалежно від того, хто буде наступним міським головою. Після ходи перед будівлею міської ради облаштували сцену для виступів. На Галявині розгорнули справжнє європейське містечко. Ви знаєте, я навіть не порахую, скільки студентів, оскільки нас дуже багато долучилося, у нас у всіх був великий ентузіазм прийняти участь, представити Великобританію. Нам чомусь дуже подобається ця країна. Кожен вищий навчальний заклад обирав певну країну. Стилізували стенди та презентаційні майданчики. Також для гостей свята та туристів були і фотозони. Эмоций очень много, эмоции очень яркие на самом деле, потому что День Европы в этом году проходит достаточно очень ярким образом. Очень насыщенно, очень много студентов, очень много положительных эмоций от всего. Дуже гарно це почувати себе частиною Європи, почувати себе в тій країні, яку ти представляєш, і також дуже побачити, може, враження самих французів. Організатори обіцяють, такі заходи влаштовуватимуть і надалі. Таким чином молодь об'єднується і разом крокують до європейського майбутнього. Сьогодні студенти – це їх бажання повторити, бажання ще раз продемонструвати, що Миколаїв – це Європа, що Україна – це Європа, це свято, це карнавал. Мені здається, що це європейське свято в місті. Надвечір на сцені розгорнулося справжнє дійство. Свої виступи та номери підготували різні національні товариства Миколаївщини. Були і запальні грецькі танці, і болгарські співи, і джазові композиції від представників товариства поляків. Я давно хожу в польське общество і сьогодні вирішила представити композицію джазову від себе. Я считаю, что любые праздники, в частности и День Европы, обязательно нужно проводить, так как Украина идет сейчас курсом евроинтеграции, то как бы хорошо очень, что представляют каждый народ, каждую национальность. На свято Дня Європи прийшли цілими родинами – і малі, і дорослі. Вони підспівували та підтанцьовували. І головне – у кожного був гарний та позитивний настрій. Зараз на сцені відбувається грандіозний концерт. Отже, святкування Дня Європи у Миколаєві завершилось. Наталя Приходько, Артем Белібов, Юрій Руденко спеціально для ТНН «Підсумки». Будемо завершувати нашу програму і ми. На цьому все. Зустрінемось за тиждень і на все вам добре.